Так, доброго вечора. Ми з України. Аліна Васильєва. Точніше, в неї зовсім інше прізвище, але це таємниця поки що. І я, Роман Скрипін, ми будемо говорити з вами про поточні події. Я читатиму чат, ясна річ. Ми будемо показувати різні відоси, будемо все обговорювати в контексті. І дуже хотілося б, щоб все було в контексті. Тому що в мене таке враження на поточний момент, от прямо на 16.01, 2 червня, що війна скінчилася. І у нас знову почалося активне політичне життя. І це мене дуже бісить. Вам нема що робити? От реально. Ну тоді ви все проїбали в такому випадку. Добрий день. Так, Айкон. Аліна така, добрий день. Добрий день. Так. Ми в одній студії з нею, і тому нам легше, ніж коли вмикаємося скайпами з кимось. Так, це наша тимчасова, я боюся слова тимчасово, бо немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. Тимчасове, так. Так, і тому хотілося б, щоб ми все ж таки повернулися в той звичний режим, якого не буде вже ніколи, між іншим. Багато з ким я говорив, і багато хто, в принципі, говорить, що того, що було до 24 лютого, а я про це говорив, 24 лютого в етері, то ви не повернетеся до цього звичного життя, його не буде ніколи. І це треба сприймати як певну даність. У нас всякого матеріалу багато, Аліна щось накидала. Угу. Я накидав. У нас є Білка 9 хвилин, у нас є Театр Франка, жовтих кедів немає сьогодні, Вавилон 13 є 5 хвилин 14 секунд, Ukrainian Witness, український свідок, немає сьогодні. Тобто ми обмежені в відеоматеріалі, виходить десь чверть години, може там хвилин 20. А все решта нам треба буде читати чати, говорити поміж собою. Є Назар Задарій, прекрасний, з новинами. Который, скорее всего, нас насмешит снова. Я что-то в этом уверена, вообще уже Назар, я вважаю, що Назару треба зробити свій абсолютно YouTube канал, де він може це все практикувати. В нього буде там 1000 підписників, тим більше зараз, коли я, чесно кажучи, що я роблю? Я моніторю там медіапростір, та? І вивчаю YouTube канали, де багато що виходить. Я досі не можу зрозуміти, чому люди хайпують, в принципі, на темі війни. От чесно, я не розумію. Тобто заголовок, будь-що. І всюди хайп, хайп, хайп. Я відкриваю, там нічого конкретного немає. Якісь військові ніби експерти. Оцей от, я виписав собі, як його звати, Майкл Накі. Він А чем он? Ти знаєш, хто це? Я первый раз слышу. Угу. Це прекрасно. І Прости. туди не йдіть. Так, я тобі поясню. Це пісюн газірований. Тобто він малолетка, який не бачив ще життя ніякого. І Бог з ним, тому що люди бувають розумні в 16 і там, в 15 років, надзвичайно. Він працював на каналі «Дождь». Угу. Бачиш, я тобі все одразу пояснив. Да. І він зараз чомусь користується попитом. Майкл Накі щось коментує, що відбувається на фронті. Майкл Накі, який там ніколи не був. Тому що мені пишуть, ще раз повторюю, мені пишуть різні люди, абсолютно різні. Деяких ви знаєте, деяких ви бачили, деяких ви не бачили. Але люди, які там є на передовій, от вони мені пишуть, що там відбувається. І таких людей 1, 2, 3, 4, 5. В мене як мінімум. І вони в різних місцях. Даже у меня есть такие. Да. І в тебе теж є. Так ми ж це не озвучуємо, одразу несемо в етер, от послухайте, що нам розказали. Ми робимо свій аналіз. У нас телеканали, включають Майкл Накі, йоп твою мать. Так, вибачте, что я... Не, на самом деле, мне кажется, ты очень важную тему поднял. Мы ощущение, что привыкли к горю и перестали его замечать. И стали замечать эту часть каким-то дешевым хайпом. Что я имею в виду? Практически мало где показано, что творят русские орки. А они творят по-прежнему.
Все то же самое происходит с людьми на оккупированных территориях. Мало кто... Ні, там гірше, ніж в перші дні. Так в том-то и дело. Но ты где-то это видишь, особенно в повестке. Люди перестали об этом говорить. То ли есть какое-то привыкание, то ли есть какая-то усталость. И вот это вечное, сейчас опять, ты знаешь, я не имею права говорить об украинской политике, но хайп я вижу отлично, и пока воздержусь от каких-то выводов, но с тобой соглашаюсь на все 100. Вот. Дивись, є кілька аспектів. Перший, ти правильно сказала, що людям властиво звикати до поточної ситуації, тобто вони це сприймають уже як спочатку був шок, і тут вам помічний Тарас Білка, який дає вам психологічну розкладку по дню, що сьогодні відбувається. Сьогодні 99 днів гарячої великої війни. 99. Запам'ятайте цю цифру, завтра буде 100. І за 100 буде ще плюс 100, хто б що не говорив. І психологічні стани, їх треба вивчати, розбирати на складові, але розслаблятися ні в який спосіб не можна. Багато у кого є вигорання, багато у кого є втома. І є звичка просто до того, що це прогноз погоди. Як ми в 2014 році теж пережили шок, а потім звиклися і сприймали це. Бо коли у вас нема оточення міста, то війна це десь там, це десь на сході, або десь далеко. От Київ не оточений, вже все прекрасно, всі далі починають розважатися. Мало того, наші люди, які виїжджають кудись за кордон, і це відео, а я не бачу, воно скачане чи не скачане. Ага, є, 38-39. Його варто подивитися, і воно небезпечне з точки зору, що розганяти зрадоньку, але це реакція наших людей, яких прихистили в Європейському Союзі, зокрема в Болгарії. І все, тобто вони спочатку жили в пансіонатах, на курортах, тепер їх звідти виселяють. Зрозуміло, тому що Болгарія не воює, у них є бізнес. І вони обурюються, куди їх виселяють. На це важко дивитися, і треба дуже помірковано дивитися, утримуватися від емоцій. Але я, в принципі, застерігав людей, які ще з перших днів Великої війни писали, ви бачили, як наші поводять себе там в Румунії, там, як вони гасають на люксових тачках, там, як вони в Польщі поводяться. Це має припинитися, тому що ви або біженці, або їдьте жити в Маріуполь. Вас там чекають, можливо. І вата невиліковна. Я для себе це тепер розумію, що ви втекли від війни, і вас це нічому не навчило. Що для вас має відбутися, щоб ви почали міняти свою свідомість? Дивимося 2 відео. Спросила в туалет, меня ведут. Самой нельзя идти. Это для волонтеров. Волонтеры спрашивают. Да. Вот туалет. В тюрьме мы еще не были. Это обычно ничего сложного. Метр от нашего отеля. Которые выбираете, вызывайте такси, едете, сейчас автобус. Успокойтесь, не надо колотить, у детей сейчас будет истерика. Да я хочу. Посмотрите. Это просто ужас какой-то. Какой есть возможность снять? Снимите сейчас Вообще-то в в открытом автобусе эфире и выкладывайте. Магазинов вокруг нету. Туалет на улице. Душ общий. По 4 часа Вот сюда нас Рамова привезли в Елцево. А чего не Никакой повезло? стерилизации вокруг. Чего не повезло? Ну, это просто жесть. Возвращать автобус. Просто кошмар. Это тюрьма. Посмотрите на просто это. тюрьма. Рожденная зона. Это просто... Просто ужас. Я Ужас. не собираюсь. Дети в шоке? Взрослые в шоке? Все в шоке.
Ребят, ви їбанулись? Ну, у мене питання таке до цих от, те, що за кадром. Периметр з метою безпеки, там стоїть колючий дріт, щоб до вас ніхто не ліз, а не ви. Через нього не перелазили по виноград і вино болгарське. Так, в принципе, и выглядят лагеря беженцев по всему миру, по Европе. Это нормально. Я не розумію. Тобто я сиджу і мене ковбасить там щоночі. Я ж не буду вам себе показувати, що зі мною відбувається в емоційному стані. Та? Ну, коли ти читаєш новини, дивишся відео і так далі. Так їдьте в Бердянськ, блядь. Там курортний сезон зараз. Ну, от що ви... Чесно, я відмовляюся розуміти. Польський уряд говорить, та, ми припиняємо виплати. Я розумію, тому що польський уряд нам нічого не винен. Угу. Вони можуть припинити виплати, вони кажуть, ну, типа, там, літнім людям, там, неповносправним, ми будемо робити виплати. У вас був проїзд, ви почали одразу, вибачте, їздити на шарик по всій Польщі, ну, зловживати. Тим, що вам на зустріч пішов цілий уряд цілої країни, поміж якою з нами тепер немає кордону де-факто. Ви що, прихуїли всі там, от всі, хто виїжджає. Вам ніхто нічого не винен. Мало того, ви виїжджаєте з тих регіонів, де ви голосували, блядь, за Януковича. Мне можно сказать? Можна, всім все можна говорити. Ні, ну, Просто це- я себе стримував, і зараз відбувається у нас стадіон, так стадіон продовжується, про це окрема тема. Тобто ви далі, у вас є політична конкуренція під час війни. Вибори не на часі, їх не буде під час воєнного стану. Їх не буде. Ні парламентських, ні президентських, ні місцевих. Ви думаєте, як врятувати своє життя рідних і боронити Україну? Ви чуть що, одразу у вас все, нічого нема. Ви, вибачте, ви як тварини поводитеся, як пси, як коти, як миші, як хомяки, я не знаю як хто. У вас немає відчуття безпеки, вас хтось має оберігати. А я тим часом спілкуюся з цими людьми, які вивозять щось на фронт, які збирають гроші, і з тими, хто на фронті. І якось немає ніякого сенсу розслабляти свої булки і відкривати рот. В політичному сенсі. Злий дуже. Говори, я... Да нет, я-то чувствую эти вещи, ну, ты тоже чувствуешь. Просто я знаю, что такое просто быть радым тому, что тебе дают безопасность. Мне кажется, это уже хочется сказать спасибо миллион раз любой стране, нормальному человеку. Вот что я хочу сказать. Это самое дорогое. Ні, ну люди виїхали, окей. Ви врятували життя, окей. Я не думаю, що ті, хто бачив на власні очі обстріли, сидів в підвалах, вони от на таке здатні. Тобто це ті, хто виїхав заздалегідь. І вам надали притулок. В Болгарії це найкраща країна Європейського Союзу. Це така колишня Радянська Республіка, яка не відбулася, 16-та. І вона мені дуже не подобається, але вам там дали притулок. Вам дають житло, от навіть контейнер, так, там загальний туалет, так. А вам що хотілося, щоб вас поселили де? В обійсті Ахметова? Так ідіть до Ахметова. От мені просто цікаво, чим ви думаєте, якою сракою своєю, яка у вас замість голови. От є ролик, який зробив Єрмоленко та Андрій про родину. Так я вам можу зараз накидати фотографії просто Маріуполя, відео Маріуполя на сьогоднішній день. Поховання людей, ексгумацію людей, людські трагедії. Вам надали притулок в Болгарії. Та, в вагончику, та. Добре, що не в наметі. Буває таке. А ви обурюєтеся, що це тюрма? Так, блядь, їдьте назад в Україну, бігом. Тут, знаєте, для вас місце отако. Всюди. В Херсоні, в Бердянську, в Маріуполі,
в Харкові, на Північній Салтовці. Їдьте, давайте, в Донецьку. Ми вас чекаємо всі. Вдячні ви наші. Прихуїли, блядь, геть зовсім. Блядь, мене це бісить просто, просто ковбасить від цього всього. Замість подяки ви поводитеся як свині, і я розумію, що вата невитравна. Вату треба випалювати і прощатися. Вас чекає Росія. Їдьте в Москву, в Пітер, там, я не знаю, в Єкатеринбург. От вас там точно чекають. А ролик від Ярмоленка вчора показував, Дім, в тебе десь під рукою має бути. От подивіться і зробіть висновки. Ну, так. Далі я буду, в принципі, краще мовчати, тому що в мене купа претензій, які я теж можу висипати в етерах. Як працює державна машина в Україні, а вона працює погано. Треба... Якщо ви не впізнали, хто там був у головній ролі, одній з головних ролей це Анастасія Дмитрук. Зараз все поясню. І Олені не засипайте, що вона говорить російською. Вона з Білорусі, вона може говорити білоруською, вона вчить українську, і донька вчить українську, і я знову утримуюсь, тому що починаю просто ковбасити від цього всього. Ты продолжишь или послушаем хорошего человека? Кого? Жену командира Азов. Чтобы Прокопенко? перебить это, да. Так, а що перебить? Дивись, є проста історія, ну вона проста з точки зору елементарної логіки. Є полк Азов. З 2014 року і по 21 рік. Ми постійно їздили, у нас, я вже розповідав, у нас була традиція, ми їздили в Маріуполь. Угу. Нам обов'язково треба було поїхати туди. Ми завжди заїжджали в Урзув, там, де була дача Януковича, там, де була база Азова. Мало того, ми на ній були. Ми це все знімали. Як оця вся вата срана, яка зараз там от в Болгарії скаржиться на життя, а в 15-му році ця вся срана вата, вибачте, в Урзуфі, на пляжі, діти бухали пиво з батьками, діти, ну от уявляєш, дитині 8 років, там десь 7. І вони, типа, папа, сходи за півком, там, ну прямо як Янукович. І дитина бігла, вона потім з папою, типа, з татом, вона пила пиво. А в цей час, от буквально за парканом, от Азов. І там розписаний паркан, Петриківський розпис, все, і суворі хлопці. Як вони їх стялися, це було дивно. І там стоїть прямо будка була, ну, в 2014 році принаймні, типа, білети Урзув, Донецьк. Коли Донецьк вже був окупований. Вони їздили, їх це нічого не турбувало ніколи. Вони там
ходили, бухали і дітей в тому порядку. Я тепер не дивуюся, тому що я тепер дивлюся з Болгарії. Вони просто перемістилися, знаєш, і все. От сраку врятували, але в них життя не помінялося. У них немає вдячності до тих, хто вас прихистив. Вони не українці, вони не громадяни, формально громадяни України. Вони не патріоти України. Вони не на фронті, вони виїхали. І в них претензії там, де їх розміщують, коли вже ви втратили своє житло. І причому, що тут житло їхнє все розйобане, я перепрошую, тобто москалями, з якими любив дружити Янукович, за якого вони голосували. У них не в'яжеться в голові взагалі нічого. Болгарія, яка не є там так, щоб аж дуже Совсем бедная страна. союзником України. И бедная страна плюс ко всему. Вона бідніша за Україну, якщо так чесно сказати. Поэтому... І що? Ні, те, що я бачив на власні очі. Тобто Болгарія – це Україна просто суперлюкс. Да, я знаю. Есть, І що? Ну і при этом стараються вот так І или иначе. що відбувається? Як цих людей міняти і що має статися з ними? Нічого. А Азов, треба розуміти, що Азов – це дуже круті хлопці. І нас завжди курвило, що їх там називають неонацистами в європейських медіа. І ми на громадському тролили всю лівачню, яка там була. Ми заходили, казали, що міні-зігу кидають. Це навмисно. Ми ж, ми не нацисти. Грішин, я, багато інших людей. От у нас був крило правих і було лівачня, які з москалями там просто в'ясно цілувалися. З хорошими русскими? Та, в 15-му році, і по 16-й. Але ми їх тролили. І що ми тепер, от вам Азов. І вони мають всі гідність. Я не бачу поки що жодної людини з Азова, яка предала би, оказалось. навіть ні, в них є твердість. Вони ж коли говорять з окупантами, вони ясна річ, що їх допитують, і вони спокійно відповідають. Тобто вони тримають себе. Тобто у людей є гідність, це найважливіше. І от Прокопенко цей, який став відомий нам цими всіма включеннями і зверненнями, і вони ж пояснили, що в них був наказ не здаватися. Коли став наказ зберегти життя, вони здалися в полон фактично. Це трагічно? Трагічно. Те, що я читаю про їхні долі, москалі брешуть. Тобто вони не дотримуються свого слова. Тобто вони не мають честі і гідності. Дружину Прокопенка, можемо подивитися. Давай показуємо. 36-й. Коли не було такої нормальної можливості пожити разом, як пара, як сім'я, тому що завжди це була війна і дистанційні відносини. Тому мрія така пожити нарешті разом. Мене звати Катерина Прокопенко, мій чоловік Денис Прокопенко, він командир полку Азов. В житті він, букашки якоїсь не образити. Він взагалі філолог, він навчався в Ін'язі, Київський університет. Він був вчителем англійської мови. У 2014 році щойно почалась війна, щойно Росія напала на Україну, він відчув, що треба бути там. Мене звати Юлія Федосюк, мій чоловік Арсеній Федосюк. Служить в полку Азов, знаходиться на сході на війні цій вже з 2014 року, безперервно. Він брав участь у боях за Ірпінь, під Мощуном, він був поранений. І був день, коли я дізналася, що брат поранений, і в мене не було ніякої інформації про чоловіка. І це було важко емоційно. Я була в Маріуполі. До цього за день був вишкіл масштабний в Маріуполі, де Азов збирав всіх людей, цивільних людей з Маріуполя, навчав їх, як реагувати на різні широкомасштабні дії зі сторони Росії, як збирати той же тривожний чемоданчик. 24 лютого 2 вибухи в Києві.
в серце вже колотиться. Я одразу буквально через хвилину дзвоню Дену, я його розбудила. Виходить так, що я перша, хто повідомив йому про початок війни. Ми поїхали до Папи Римського, і в Італії у нас була передача італійська. І нас журналіст, ведучий, питання таке задає, скільки їм лишилось. І тоді нас всіх дівчат взагалі прорвало. Дуже сильно вже розплакались усі. Наприклад, головний раввин України, він звернувся до ізраїльського кнесету з проханням про евакуацію всього гарнізону в Маріуполі. Крім цього, одна з найбільших ЛГБТ-організацій України, це Ukraine Pride, вони підтримали публічно Азов, що ми єдині в захисті України, в захисті саме цього плюралізму, який існує в Україні. Антисанітарія, грибок, сепсис, гангрена, тобто всі жахи, які тільки можна уявити. Відривались ноги і руки, по суті, без анестезії. Уявіть, який жах і яка біль. Натякнув про евакуацію, що це єдиний був метод, єдиний шлях, адже для нього важливо, щоб особовий склад він був живий. Мій чоловік, він знаходився не на Азовсталі, а на правому березі. Тобто Азовсталь на лівому, він на правому. Це було ще тоді, коли ВСУ, наші війська, тримали все місто, Маріуполь. І була операція, під час якої вони з'єдналися з Азовсталлю. Операція просто фантастична, на рівні голлівудських фільмів, тому що вони вже були в подвійному кільці. Вони прорвали кільце, переплили річку от просто руками-ногами, на плотах перевозили речі і з'єдналися з Азовсталлю. Він був поранений 2 місяці тому. Уламок від снаряду потрапив йому в ногу. Вже на той момент не було умов медичних, щоб його витягнути, тому він просто приймав антибіотики, щоб не було сепсису. Я з ним говорила по телефону взагалі перший єдиний раз, коли він зателефонував перед евакуацією. Тобто ми поговорили, попрощались. Вчора буквально ввечері був дуже поганий зв'язок, він зателефонував з невідомого номера. Розмова була буквально 30 секунд. Він спитав, як у мене справи. Я намагалась спитати, як у нього справи, але зв'язок був дуже поганий. Світова спільнота, по-перше, повинна не забувати бійців Азовсталі, потрібно працювати на перемовинах, щоб вони якнайшвидше повернулись додому. І такий окремий, мабуть, посил, якщо Росія дійсно має досі якийсь стосунок до честі російського офіцера, я думаю, вони зі свого боку теж повинні розуміти, що військовослужбовці на Азовсталі вели себе мужньо, вони захищали свою країну, вони нікуди не вторгалися. Наша спільна мрія – це мати будинок на природі, бажано гірська місцевість, мати свійських тваринок поруч, багато дуже тваринок. Ось, і багато подорожувати. Ніколи не було такої нормальної можливості пожити разом, як пара, як сім'я, тому що завжди це була війна і дистанція, дистанційні відносини. Тому мрія така пожити нарешті разом. Ну, у нас, собственно, зараз Що? новини. Та новини то новини. Так, краще новини, ніж мої емоції. Давай. Новини. Слава Україні! В етері новини. Четвер, 2 червня на календарі і, як то кажуть, нормально так бахнуло. Були вибухи в тимчасово окупованому українському Бердянську, і начебто їх було 20 вибухів, і ось відео одного з очевидців того, що сталося.
Нормально так рвануло. Вон оно, гриб уже поднимается. Ударная волна, тут стекла потряслись. Неплохо так. И пол подо мной. Вон взрыв где-то там далеко. Вон дым пошел. Сейчас вот. Це сталося десь в районі, ймовірно, порту. Ну і ми слідкуємо і тримаємо руку на пульсі, що ж там відбулося. Чекаємо офіційної інформації. А от президент Зеленський у зверненні до політиків народу Люксембургу сказав, що окупанти російські контролюють близько 20% території України. І ще сказав, зацитую, російські війська зайшли у 3620 населених пунктів України, 1017 із них уже вдалося звільнити, ще 2603 мають бути деокуповані. Станом на сьогодні під контролем окупантів, як я вже сказав, 20% нашої території. Це майже 25 тисяч квадратних кілометрів. Це значно більше, ніж площа усіх країн Бенілюксу разом узятих, наголосив президент Зеленський. Також окупанти ракетами обстрілювали Сумську область, Дніпропетровську область теж обстріляли з артилерії. І також і на Львівщину прилетіло 4 ракети окупантів. Луганщина, там ситуація наступна, що за даними Сергія Гайдая, очільника Луганської обласної військової адміністрації, російська армія намагається прорвати оборону Збройних сил з декількох напрямків. Це і з боку Золотого, Попасної, Комишувахи та Білогорівки. Успіхів по Сєвєродонецьку за минулу добу в росіян не було. Із декількох вулиць міста навіть вдалося ворога посунути. Зв'язок із людьми, що перебувають в бомбосховищах, є. В Лисичанській лікарні зруйновано декілька кабінетів і знищено автотранспорт, розповідав Сергій Гайдай. Ну а міністр оборони України Олексій Резніков каже, що як юрист, цитую, хочу сказати, що я давно є прихильником обов'язкового нормування обігу вогнепальної зброї в Україні, тому що законом вона не нормована, а лише відомчими актами. Давайте послухаємо більше, що сказав Олексій Резніков. Тут ситуація наступна. Я тут більш, напевно, навіть більш як юрист готовий казати, а не як міністр оборони. І як звичайний громадянин, я давно є прихильником обов'язкового нормування, легалізації обігу вогнепальної зброї в Україні, тому що вона законом не внормована. Можливо, когось здивую, вона внормована відомчими актами. Навіть мисливську зброю ми з вами реєструємо через відомчий акт Міністерства внутрішніх справ. А має бути закон. Я давно на цьому наполягав. І сьогодні мені приємно відзначити, що мій колега, міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, за погодженням з президентом Володимиром Зеленським, зробили відповідне опитування, яке можна скористатися в налаштунку дії і проголосувати, як ви бачите стосунки ваші зі зброєю. Чи вона потрібна для самозахисту, для спеціальної мети, або, можливо, ви категорично проти. Але я хочу сказати, що сьогодні кількість зброї на руках в Україні величезна. Тільки 118 тисяч, якщо не помиляюсь, було сформовано підрозділ територіальної оборони, які є вже складовою Збройних сил України. Тому зброя видавалася там буквально в днях. Я персонально пам'ятаю, в Києві за 2,5 дні було видано 21,5 тисяч автоматів Калашникова. Звісно, вони всі на обліку. Звісно, сьогодні навіть представники ДФТГ, добровільчих формувань територіальних громад, в тому числі мають право застосовувати зброю для відсічі, і закон це дозволяє. Але завершиться це вторгнення нашою перемогою. А потім треба буде наводити лад, в тому числі з обігом зброї. Тому сьогодні потрібно внормувати, прийняти відповідний закон і сказати, що ти маєш право, я переконаний, маєш право мати вогнепальну зброю того чи іншого гатунку, ходити в тір обов'язково, проходити навчання обов'язково, тому що безпечне застосування, навіть зберігання зброї мають бути безпечним, щоб себе не уразили і оточення не уразили. І злочинці будуть знати, що у вас може бути застосована зброя в якості засобу необхідної самооборони. А я вже не кажу всієї самооборони, всієї країни від Оркостану, який в космос, на жаль, не полетить.
Сенат Іспанії визнав дії московитів в Україні, московицьке вторгнення актом геноциду. Перед цим парламенти подібні резолюції ухвалювали таких країн, як Латвія, Литва, Естонія, Чехія, Польща та Канада. А Туреччина, виявляється, подарує Литві Байрактар для Збройних сил України. На нього збирали литовці аж 6 мільйонів чогось там, мільйонів євро. Да. Звичайні литовці назбирали ці кошти, і Литва домовилась з Туреччиною про закупку цього Байрактару, але потім в Твіттері міністр оборони Литви повідомив, що Туреччина дарує цей безпілотник, а на кошти, які зібрали литовці, ці 6 мільйонів євро, куплять боєприпаси для нього, для Байрактара, а решта піде на підтримку України. А ці 6 мільйонів євро, як повідомляв міністр оборони литовський, зібрали жителі Литви 3 доби. Міністр оборони Великобританії заявив, що в Україну передадуть ракетні системи, тобто реактивні системи залпового вогню, так це називається, М270. Буде поставлено установки з ракетами, здатні вражати цілі на відстані до 80 кілометрів, що має значно підвищити можливості українських збройних сил. Чудово. І також американці збираються потужний РСЗВ нам передати. Хімарси, про які вже кажуть дуже давно, і вони теж, це далекобійна зброя. І скоро вона з'явиться вже на озброєнні ЗСУ. А в столиці від сьогодні дозволено продаж алкоголю в магазинах з 11 і тепер аж до 19:00, передає прес-служба КМДА. А також вони нагадують, що продаж алкоголю у закладах громадського харчування можливий із 11:00 до 22:00. Міська влада закликає киян дотримуватися комендантської години, яка триває щоночі з 23:00 до 5:00, та не втрачати пильності, закликає міська влада. Наразі в мене все. Більше новин буде в телеграм-каналі umn.ua та фейсбук-сторінці UMN. Підписуйтесь і підписуйтесь на YouTube канал Ukrainian Media Network і обов'язково ставте вподобайки. Дякую за увагу. З вами був Назар Задрій. Слава Збройним силам України. Смерть окупантам. Так, ми продовжуємо наш етер, просто треба зібратися в собі. Я от дивився те відео, де дружина Дениса Прокопенка, і не лише вона. Наскільки красиві пари, так. Прости. Ми не домовлялися. Да, ми не домовлялися.
Притом тот случай, когда внешняя красота является продовженням Ну так, внутрішньої. і це важливо, Да. те, що вони говорили, тому що треба залишатися людиною в першу чергу, і вони про людяність говорять. Власне, і Денис, і його дружина, і. Ну, але вразило, що реально. Як так? Так. І для того, щоб далі нам їхати по етеру, якщо так можна сказати, я буду читати у вас чат. Вибачте, що я трошки розкис. Ну, якщо футболістам можна, а наші вчора перемогли Шотландію з Потому что рахунком у тебя 3-1. сердце такое. Некрасиво это в эфире говорить, но... Не треба нічого говорити. Давайте ми просто Да, давай перейдем. Ролик. Дивись, був ролик про там, де вбираються в однострої. Я ж сказав, там є Анастасія Дмитрук. Угу. Хто не пам'ятає, хто така Анастасія Дмитрук? Це поетеса, яка записала в 14-му або в 15-му, я точно не пам'ятаю, році, пісню «Ніколи ми не будемо братями». І, в принципі, я хотів би вам нагадати, а якщо можна, просто і ролик встик до кліпа. Тоді і впізнають, і зрозуміють, що до чого. Дім. От ролик від Андрія Єрмоленка. І потім встик можна «Ніколи ми не будемо братями». Никогда мы не будем братьями. Ни по родине, ни по матери. Духа нет у вас быть свободными. Нам не стать с вами даже сводными. Вы себя окрестили старшими, нам бы младшими, да не вашими. Вас так много, а жаль безликие. Вы огромные, мы великие. Никогда мы не будем братьями ни по родине, ни по матери. Духа нет у вас быть свободными, нам не стать с вами даже сводными. Вы себя крестили старшими, нам бы младшими, да не вашими. Вас так много, жаль, безликие, вы огромные. Вы жмете, вы все маетесь, свою завистью вы подавитесь. Воля слова вам незнакомое, вы все с детства в цепи закованы. У вас дома молчание золото, а у нас жгут коктейли Молотова. Да у нас сердце кровь горячая,
всех глаза бесстрашные, без оружия мы опасные, повзрослели и стали смелыми, все у снайперов под прицелами. Нас коты до колени ставили, Мы восстали и все исправили. не зря прячутся крысы, молятся. Они кровью своей умоются. Нас ждут новые указания, а у нас тут огни восстания. У властях у нас демократия. Никогда мы не будем братьями. Так, дякую, що подивилися. І тут багато хто пише крінж і так далі. Це литовці співають, це не білоруси. І відео Майдана, і авторка Анастасія Дмитрук, яка тепер є героїною ролика, який ви дивилися до того. Тобто тут все поставлено правильно, і зараз у нас 20% окупованої території. Ну, це для розуміння. Те, що зараз відбувається. На жаль. Ну, іншої правди в мене для вас немає. Знаєш, що в мене є? Ну, розрядитися, так? Ага. Я розумію, що важко. Мгм. Так. Що? Обидва сентиментальні, так? Обидва сентиментальні. Так, десь що в мене є. Це конверт А в ньому? від Ірини Морозової з Тернополя. Ну, вона сама зі Львова, Ага. здається. Русський воєнний корабль, все. А в ньому що? А в ньому мені на день народження Марка. подарували марки. Марки. Ну, уявляєш? Тобто я сам би не заморочився, але дуже приємно. Що Мгм. потім з ними робити, ясна річ, що я в Кремлі писати не буду листа Путіну і марку цю клеїти. Але ну, можна розіграти на якомусь аукціоні, там, не знаю, поставити десь і потім гроші віддати Збройним силам України. Це буде правильно. Але, Іра, дуже дякую, це дуже важливо. Я тут ходив, хизувався, такий, типу, от, в мене гляньте, які марки є. І конверт. Дуже ж марка, вона не просто може глянути впритул. Ага. Там одна з кораблем, а друга вже без корабля. Це вже друга едиція. Ну, тобто другий випуск. Ты видел же, как люди хотят ее получить, какие очереди в Киеве Ну так. стояли? А я ж не стояв в черзі. Я понимаю. Мені подарувала Розумію, Ірина я Морозова. Це розумію. наша глядачка, яка надіслала мало того смаколики. Іро, з'їли смаколики всі гуртом. Особливо Дмитро, який зараз видає етер, несамовито їх споживав. Горішки. Так, ну вже нема, це ясно. Але дуже дякую, це дуже крутий подарунок. Що вам сказати? Про психологічні стани нам краще розказує Тарас Білка, насправді. Там не так багато. 9 хвилин 19 секунд всього. Так що ми почекаємо за Леною. 44-те відео, воно може нас виправити, поставити на правильні рейки. Або на лищата, я не знаю, на якісь санки, на що нас треба ставити, і всіх. Тому що я там читаю як каже Данило Борисович, у ваших всяких інтернетах, що ви зараз вже записуєтеся на прийом до психолога, щоб потім не стояти в черзі, як Так. за марками, розумієш? Тому а Тарас Білка, він старається, він, між іншим, і волонтерить, і має відношення до того, що називається дрони і все решта. Він це не публікує, але ретельно стежить за психологічними станами. 44-те відео, будь ласка. Добрий ранок, ми з України, в даному випадку з Запоріжжя. І що ми робимо? Ми не з цим стоїмо єбашем. Уже 99-й день
повномасштабного вторгнення гнидних фурункулів на українську святу чистеньку землю. Але нічого страшного. Всіх видалим, всіх випалим, всіх виріжемо. Фурункулів. Вони це русські називають. Терористи. Сьогодні втримуємося на тому ж самому рівні, який був і вчора. Якщо подивитися і проаналізувати, як поводить себе наша психіка, то ми бачимо, що на стані плато ми довше 2 днів не втримуємося вже впродовж тривалого часу. 3 дні у нас було останній раз аж 3 дні на одному рівні. Ми трималися тільки на 30-й день повномасштабного вторгнення. Зараз це все від того, що вже стало трішки деформоване сприйняття реальності, деформоване сприйняття інформації. Боже, вже 99-й день повномасштабного вторгнення уродів. Русські вони себе називають на українську землю. Сьогодні наш психоемоційний стан – це дуже прекрасно. Він у нас протримується на новому рівні, на вчорашньому. Причини є цьому всьому. Дякую за анкети, які ви заповнюєте. Що вже стало трішки деформоване сприйняття реальності, деформоване сприйняття інформації, і відповідно ми менше реагуємо, менш загострено на певні ситуації, які відбуваються. 3 дні, якби втрималися на одному і тому самому рівні, психоемоційному, безперечно, це було б дуже класно і дуже корисно, насправді, для нашого здоров'я. Менше би зради розносили точно, але втримуємося 2 дні, відповідно, залежатиме тільки від вас, від нас усіх, як будемо почуватися завтра, тому що, ймовірно, можна прогнозувати, стан піде або вгору, або вниз, почне падати. Але почну зі стану військових, з якими ми спілкувалися сьогодні, вчора, вночі. Військових розрядка, і це достатньо, не кумедне, але, скажу так, веселі причини цьому всьому. Ми зазвичай з ними спілкуємося там з 6-7 години вечора. Цього разу вирішили спілкуватися трішки пізніше, перевірити одне припущення наше. Тому що багато різних фільмів про війну, я думаю, ви бачили. Я маю на увазі не совєтські. І в багатьох книжках пишуть про вплив спорту на стан військовослужбовців. Вчора збірна України перемогла 3-1. В футбольному матчі, не повірите. У військових стан розрядки абсолютно і дуже давно треба було. Сказали всі як один, що відчували, наче побували в вихідному, хоча б там на 1,5 години, 2 тайми по 45 хвилин, 1,5 години, змогли нормально перезагрузитися і морально відпочити. При цьому всьому іще на це все наклалося те, що Пеле звернувся і опублікував в своїх соцмережах там звернення до Путіна, що тільки Путін може зупинити цю криваву війну. Він засудив всіляко їхні дії, тобто це підтримка світової спільноти, ще й таких безперечно видатних людей. І це все впливає і викликає розрядку психоемоційного стану. Дуже прекрасний стан, і він би підняв загальний рівень. Але продовжують вже шукати зраду цивільні. І з цим пов'язано те, що ми втримуємося на вчорашньому рівні психоемоційних станів. Цивільні. У цивільних стан сумніву, і тут хочу зазначити, що якби ми аналізували тільки стан цивільних, опустився б він мінімум на 3 позначки вниз. І це сумнів пов'язаний не тільки з тою аудиторією, яка піддається ІПСО, а й з тою аудиторією, яка взаємодіє з тими, хто можуть піддаватися на ІПСО. Львів обстріляли ракетами. На Херсонщині посилилися обстріли. Запорізька область, обстріли в принципі не вщухають. Мені здається просто, що їх вже перестали якось рахувати, що звичайно ж неправильно. Там і Приморське, Плавні, Кам'янське там постійно криють, це зрозуміло. Хочу зазначити, на тимчасово ненадовго окупованих територіях також почалися знову ці маніпуляції, коли ходять їхні уйобіща і говорять людям, що от Збройні Сили України будуть обстрілювати сьогодні з 1-ї години дня, і буде падати от туди і от туди, тільки виходять в 1-й годині дня, чітко падає. Якби, хтось колись десь знав, і був такий витік інформації. По-перше, коли працює артилерія, це ж не так, що так, давайте, знаєте, сьогодні воно щось не так, стан не такий, давайте сьогодні покуримо, поп'ємо водички, а почнемо завтра обстрілювати десь 20:20, краще 20:25. От мені здається, це ідеальний. Не так все відбувається. Тому, але на людей, на жаль, це все діє, і тому людей намагаються програмувати. Люди сумніваються, починають сумніватися, це діють технології ІПСО. Безперечно, і технології маніпуляцій на тимчасово ненадовго окупованих територіях. З іншого боку, люди, яким вчора мені дуже багато понаскидали скріншотів, коли я зранку
записав цей відосик про те, що поясніть мені, блядь, механізм, якщо хтось десь комусь якось пиздить з утюга, що Запоріжжя домовились здати без єдиного пострілу, поясніть механізм, як це відбувається, хто приїде на передову, на нолік і скаже, все, блядь, розвертайте пушки в інший бік. Виявляється, така ж сама хуйня, один в один відбувається в Миколаївській області, Сумщина, Чернігівщина, Одещина, Херсон уже давно і Харків, да, сказав, однаково одна і та ж сама діч, дікуха повніша, оця от хуйня розноситься. Я не знаю, блядь, звідки мозгів хватає оце все розповсюджувати. Особливо мене бісе, блядь, коли мені ще й пишуть, а от нам сказали, що моральний стан воєнних очень-очень плохой. Блядь, сука, хто сказав тобі? Яка собака сказала? Нахуя головне писати мені в приват таке, а ще більше писати це все в коментарях в соцмережах. Надалі, хто буде питати якусь хуєту повнішу, буду банить нахуй, блядь. Вибачте, кого обізвав долбойобами, але... Та ні, не вибачайте, блядь, беріть голову, збирайтесь в кучу тряпки, блядь, і думайте мозгами. І ще раз, от таке я побачив в соцмережах, буду банить безбожно, треба френдоцид влаштовувати, тому що для чого мені треба, щоб якісь обмежені здравим розсудком люди сіяли якусь чергову зраду, блядь, буду підозрювати ботів, бачить в кожному. І, коротше, блядь, не знаєте, що пиздануть хороше, краще заткніть хавальник і посидіть, попийте водички. Фу, біситься зранку. Сумніви, тому що такі коментарі сіють сумніви, і таких дуже багато насправді, безперечно, діють технології ПСО, і мені не подобається, точніше, а можу проаналізувати, вибірку дуже широка стала, коли люди, які піддалися на маніпуляції ІПСО, намагаються цю всю хуйню насадити своїм родичам, своїм знайомим і розказувати, мені подобається, що у всіх же інформація, 100% просто, от всі бачили, всі свічку держали. Але є люди з критичним мисленням, на щастя, які намагаються якось заспокоїти оцю всю діч і повернути до здорового глузду. Я розумію, наскільки важко. З цим пов'язано, до речі, те, що у Лаптєвих сьогодні, у тайожних балаболів, стан перемоги. Їм давно треба якась переможенька, тому що там між собою почалися перестрілки. Буряти з кадировцями продовжують воювати в Запорізькій області. Красти продовжують. На Херсонщині наймаються збирати полуницю вже. Їм та війна нахуй не треба вже. У них ніяких ідей немає, навіть русского міра. Їм просто треба хоч що-небудь якось вижити. В Запорізькій області є випадки, коли покидали зброю, пішли теж найматися до людей якимись разнорабочими. І зразу говорять, мене сюди прислали, я не винуватий, я, блядь, нічого не знаю, мобілізований, случайно впіймали в гастрономі, поки за водярою стояв, нікого не убивав, може чимось станом в нагоді, починають обживатися. У цих йобнутих сьогодні стан перемоги, але він пов'язаний з тим, що вони по відношенню до себе застосовують ІПСО, тому що їхній стан, безперечно, ці дні військових в першу чергу котився вниз, і їх треба годувати якимось говном, щоб вони в щось таке повірили, щоб була розрядка, тому що почали між собою стрілятися. Такі випадки теж є. Тому Сєвєродонецьк сьогодні, да, зрозуміло, там постійно йдуть бої квартальні, це буде у нас все на порядку денному і буде достатньо довго, я так думаю, тому що Сєвєродонецьк зараз на фоні того, що немає жодної повноцінної перемоги, навіть Маріуполь не вдалося показати і продати як повноцінну перемогу цих Лаптєвих, Сєвєродонецьк зараз там сконцентровані всі сили на те, щоб це все впарить своїм рабам як перемогу. Тому тут треба бути пильними і не піддаватися на ІПСО, тому що це от найбільше бісе. І я думаю, що... Та не думаю, я знаю. Просто забирайте телефони у тих, хто з ваших родичів піддається на всю цю хуйню, і баньте в соцмережах, потім порозбанюєте. Сьогодні не треба на це все реагувати, рефлексувати і, в принципі, витрачати свій дорогоцінний час, бо нам своє робити, не з тим їбашим. Не піддаємося на ІПСО, блядь. Що Марлюся каже? Марлюся, ти наблюдаєш, як старша? Прекрасна дитинонька. Звертаю вашу увагу. Тут є QR-код на екрані, його зараз покажуть вам на весь екран. Це скануйте. Він збирає, як бачите, на безпілотник, кажан, 400 тисяч гривень. Тобто, якщо литовці зібрали необхідну суму за 3 доби, то я думаю, що ви, наші глядачі, теж на це спроможні. Це не нам, це не донейт. Коти, закрийте свої роти.
Вже якась поезія в мене виходить. От. І, будь ласка, скиньте на безпілотник, скільки можете. 400 тисяч гривень – це забагато, насправді. Ну, дивлячись, хто який курс там рахує. Я рахую по 40 уже. Ну, так, щоб з запасом. Та? 400 тисяч – це поділити на 40. Можна закрити свої пащі, коти. Так, краще кидайте от Сані Тарану. Це 10 тисяч доларів всього. Ні, саме вас ми і чекали. Удивительно, обычно молчат. Ну, ти знаєш, от Фріда потрапляє мені на руки, коли вона теж в ефірі починає кусати мені, ну, вона так не кусається. І вони відчувають, що вони хочуть стати зірками. Та? Іди сюди. Іди, хто там? Так, это свойственно не А только хто це человеку. верещить? Це Рудий чи це Йода? Мені просто цікаво. Мяу, починається, знаєш. У нас параллельно одна и та же новость. Яка? Только сначала Евросоюз сегодня согласовал эмбарго и ввел санкции. Сначала было написано, ввел санкции против Кирилла, патриарха из Сбербанка, и сейчас новая новость. Евросоюз отказался ввести санкции против патриарха Кирилла из-за позиции Венгрии. Ну, угорці, Гундяєва. Ти розумієш? Да. Ну, ще раз, це QR-код. Я зараз все покажу, все розкажу. Насправді, там у угорців у них пороблено вже там століттями. Це QR-код кинути на безпілотник, будь ласка, бігом негайно, на весь екран. На весь екран, щоб люди считали і кинули правильно. Все. Так само не забувайте про Харків Хелп, бо вчора буквально вони вивезли 1300 людей з окупованого Куп'янська, попри все. Ну, для чого ти це робиш зараз? Дім, ну, я щасливий, ну, якщо ролик ти включив, то вже Харків Хелп, ну, то й включи. Нехай буде. Та мені не що кінцівку, ну ще є цей, є ще одеський слайд, зараз всі все попутають в результаті. Ну, людям Харкова допомогти треба, бо вони роблять реальні справи. І це люди, яких я знаю, з якими я працював. І, будь ласка, накидайте. От, Харків Хелп. Я домовився з Льохою, що він скидатиме нам відоси, я потім на Вавилон 13 буду передавати, нехай вони монтують уже, це їхня робота. От. І одеський ще слайд там має десь бути. Ну там. Так. А до чого я вів, я вже і забув в результаті, розумієш? Ты хотела сказать про Угорщину, и у нас новости. Угорщина, окей, Угорщина. Записую, бо в мене тут глянь скільки записів Угорщина. Зараз все поясню про Угорщину. Це девіатив, який триває вже століттями. Бо була Австро-Угорська імперія. Якщо хтось забув, і австрійці просто угорцям сказали, ну окей, ви теж будете в імперії, у нас буде дві столиці, типу от Відень і Будапешт. Будапешт, насправді, столиця Угорщини, вона була в місті Західні, вона ж Братислава, а Буда і Пешт – це два різних міста, якщо хтось не знає. А саме, ну, скажімо, будівля парламенту Угорщини, вони її просто позичили в англійців. Ну, просто вирішили позичити, так? І угорці, вони, в принципі, великі засранці, якщо так чесно сказати, геть зовсім. От. І у них герб, для того, щоб розуміти, що вони про Кирила так турбуються, ну, може це збіг обставин, а може і не збіг обставин. Ти знаєш, як виглядає герб Угорщини? Ні, давай. Я в целом знаю, що серед населення рускомірців вот так. Я общалась. Ну, по-перше, Угорщина це фіно-угорська група. Здогадайтеся, фіно-угорська, вони прийшли поселитися на Дунай з Урала. І сказали, посуньтеся, значить, тут нам. Ну, дивись, Угорщина, тут вони. Ну, пусть хто тут мявкає? У них мова не схожа на жодну з тих, що навколо. Ні на словацьку, ні на німецьку, ні на словенську.
на румунську навіть не схоже. Тобто це фіно-угорська група, і Угорщина вона стоїть окремішно. Вони прийшли, і ще раз скажу, коли б ви були в Будапешті і сіли б на корабель, взяли б навушники, і вам б там сказали, коли венгри прийшли і завоювали свою родину, тобто вони завоювали цю землю, озеро Балатон, яке є лише в легендах радянських, насправді там півозера, вони таке мілке, а половина дуже глибока западина, і там судноплавство, ну не судноплавство, там яхти. От. Ну давай підемо на Вікіпедію. Я не знаю, чи вони так люблять Кирила, але їхній герб виглядає ось так. А чому він так виглядає? По-перше, це подібне до, ти сама знаєш. Так? А зверху що? Шапка Мономаха? Ну, а далі, подивись. Що з хрестом? Ну, от хрест. Ну, я вижу, що похилений, так? Похилений. Так, тому що просто один з цих, ну, не знаю, в якому він стані був, він сів на цю корону. Ну, всівся просто Я і поламав. поняла. Поламав, все. І от це Кирил їхній, от виходить, і ви далі почитайте самі на Вікіпедії. От вам їхнє християнство, так зване, тому що звідки в угорців християнство, якщо вони прийшли з Урала? Все? Я все пояснив? Все пояснив. Кирил, все пояснив. ФСБ, Лубянка, Мадяри. і т.д. Так, я вас дуже сильно з цим вітаю всім. І просто завжди треба вивчати історичний контекст, до якого у нас люди не привчені зовсім, тому що їм викладали зовсім іншу історію. Угорці в Австро-Угорській імперії опинилися випадково через поблажливість австрійців. Ну вот гляди, Угорщина есть, и что она все время будет блоковать вот эти вот нормальные инициативы? Ні, там є нормальні люди, там просто Орбан дурак і багато інших дураків. Ну, в смислі, якщо говорити просто чисто з візуальної точки зору, мені Будапешт ніколи не подобався, не подобається, як і Париж. Але це, знаєш, мої особисті смаки, їх виносити на загал, це якось не дуже порядно, тому що це на колір смак, товариш не всяк. Або як кажуть люди, що на вкус і цвіт фломастери різні. Ну, мені пофіг, мені не подобається. І угорці по своїй природі, вони трошки, не буду нічого говорити. Угорці, вони є угорці. Ну, я понимаю, что такое коми и так далее, финно-угоры, туда, знаешь, у меня уже, да, туда пошло, я догадываюсь, если я еще общее. У нас есть и новина. Яка? Про Медведчука. Яка? Що він Вот только что повісився чи пришло. втопився? Нет. Государственное бюро расследований отчиталось о завершении расследования уголовного дела против кума Путина Виктора Медведчука. Ему грозит до 15 лет заключения с конфискацией. Его обвиняют в преступлениях. Его обвиняют в преступлениях, предусмотренных статьями 111 «Гус измена» и 438 «Нарушение законов и обычаев войны» УК Украины. По версии украинских следователей, Медведчук в сговоре с еще одним депутатом от партии ОПЗЖ, а также должностными лицами РФ и другими деятелями совершили покушение на разграбление национальных ценностей, незаконной добычи нефти и газа на шельфе Черного моря в районе Крыма. Кроме того, он сказал, в кавычках, руководству России, оказал, вернее, помощь в проведении подрывной деятельности против Украины. Он осуществлял сбор информации о местах дислокации военных формирований Украины, проведении мероприятий, боевой подготовки, оказал содействие в привлечении граждан Украины к реализации мероприятий в ущерб государству для дестабилизации общественно-политической ситуации. Ось таке. У мене теж є прекрасна новина. Давай. Що нацгвардійці вже знищили 6 ворожих літаків Су-25 і 8 російських вертольотів, 6 К-52 і 2 Мі-24.
Видишь, две отличные новости. Диви, правильно. І я тут, ти про Медведчука згадали, я б застеріг, тому що мене дуже бісить. Я не буду зараз розганяти нічого. Я просто буду зараз читати пост однієї людини, яку я не буду називати. Давай. Навмисно. Це людина з Харкова. Що цікаво. Я не знаю, де зараз ця людина. Мене бісять позери, які фотографуються на Хрещатику з автоматами Калашнікова. Що ви робите на Хрещатику з автоматом? От мені просто цікаво. Я теж можу поставити тут гармату, не знаю, ядерну ракету в себе за спиною. Все, що завгодно можу зробити, але позерством займатися під час війни, це, знаєте, це трошки дивно. Тому що кожен є на тому місці, де він є. Ну, скажімо, Хливнюк і багато інших людей, ну, тобто, там, співаки, журналісти, я стежу і я віддаю належне, що ці люди, вони є на фронті, правильно, і це їхній вибір. Я не вмію воювати, я визнаю. От просто я визнаю, що я воювати не вмію, я не навчений. Можливо, я десь є боягуз, можливо. А може і ні, я не знаю. Я не навчений. Я роблю рівно те, що я можу робити. Багато людей, з якими я підтримую контакт, які є на фронті, кажуть, куди ти лізеш взагалі? Ну, коли ми пішли, встали на облік в військкоматі. Ви що, дурні? Кажу, ну це ж по закону ми мали б так зробити. Ви що, дурні? Сядь сиди рівно на сраці. Кажу, ні, стоп. Є от закон і є, треба його виконувати. Я не можу так, ну. Якщо я закликаю людей, тобто я буду фальшивити і говорити, що всім говорити, що бути справжнім важливо, і тут же щось робити не так, як по закону. Ми все зробили від початку, вже 99 днів, все по закону, покроково. І я дякую колективу, що він не під примусом, а добровільно це зробив. Кожен. Я ж ніколи не тягнув військкомат і все. Так що хлопці молодці, у них теж немає бойового досвіду. Той, хто має бойовий досвід, ну, Саня Таран, от це я закрию нахер, герб Угорщини, який нам не цікавий. Але знову збирає на безпілотник, от, хлопець, тобто, як хлопець, вже чоловік дорослий, він на фронті, він збирає гроші. Він двічі поранений, в 14-му, там, 15-му роках поранений. І от він під час цієї великої війни знову поранений, пройшов реабілітацію знову на фронті, наприклад. І він, власне, керує, я до нього дослухаюся, що нам робити, їхати, не їхати і взагалі що робити. Тому що це людина навчена, і він знає прекрасно, що він робить. Слушай, ну сейчас банальности буду говорить, но фронт это не только ну, военный ты же досвід. спілкуєшся да? з коренновцами, правильно? Конечно, ну. каждый день. Ну. Ты говоришь, есть люди, которые ощутили страх и понимание, что они не созданы для этого. Давайте правде смотреть в глаза, уже попавшие даже туда. И, может быть, где-то, тем не менее, они переступают через себя. А по поводу банальностей, ну, так ты же делаешь большое дело. Та нічого я не роблю. Ми робимо рівно те, що ми можемо робити. Так, і мені, а знаєш, мало? є синдром вцілілого, так званий, він уже 99-й день триває, і він в багатьох. Мене дуже підмиває, дуже сильно підмиває. Виїхати звідси, виїхати в Полтаву, кудись туди, ближче до центру України. От мені хочеться додому, то що я маю робити? А я розумію десь, знаєш, підсвідомо, що це робити зараз не можна. Ти не можеш взяти студію, все, що в тебе є, тому що це буде 1 день, 2, 3 зборів, переїзду, переносу. Там треба знайти місце. В Полтаві, куди б я, можливо, і хотів би поїхати, там, вибачте, Полтава взяла і тримає на собі там 40 тисяч, здається, ну 39 переселенців. От ми там про Болгарію розказували, а в Полтаві, де мешканців міста там під 300 тисяч, ну уяви собі, плюс ще 39. Де їм жити? Вони ж десь живуть, їх хтось прийняв. Я з'ясовував в готелі, в одному готелі в центрі міста, кажу, у вас є? Він каже, у нас тут, вибачте, у нас штаб-квартира Червоного Хреста. І немає в готелю, ну він практично не працює.
І про що ми говоримо? Про здоровий глузд, що ви, якщо так от взяти по емоціях, поїхати, ти зробиш зайвий клопіт комусь іншому. Так а что ты по сути этим изменишь? Для наших зрителей все равно, где ты находишься. У мене є бажання. Но Тобі це має бути зрозуміло, ти виїхала з Білорусі, я більш ніж переконаний, що ти б хотіла потрапити до батьків в Мінськ і просто поспілкуватися і побачити різні місця. Це елементарно. Мне иногда это даже снилось. Как я хожу по тому так це елементарно. Так воно нікуди не дівається в усіх. Тобто це якщо, знаєш, піджати хвіст і тікати і про все забути, так не буває. Я не буду далі заглиблюватися в деталі, тому що тут ми будемо говорити про сни, що тобі сниться. Я хотів би зауважити, що те, що я читаю в соцмережах, мене це дуже бентежить, тому що так робити зараз зовсім не можна. Я знову не буду називати ім'я і прізвище людини, але пост, який множиться, я прочитаю. А хто ще пам'ятає, що більшість у 19-му році нам ото гигикала? А то що, Путін нападе? Так, чим-то ви тепер шоковані, налякані, незадоволені. Вас попереджали про небезпеки, ви їх проігнорували, ви вважали, що досить просто перестати стріляти та подивитися в очі Путіну, що в усьому винні бариги, які наживаються на війні. Та що хуже не буде? Ви повірили в оту всю лапшу на вуха. Я попереджав, що плата за помилки буде дорогою. Попереджав. Прийшов час платити тим, хто в 2006-2007 голосував за регіоналів. Вони тоді вже долучилися до зриву наших євроатлантичних сподівань. Тим, хто в 2010-му привів до влади Януковича, він розставив на всі безпекові пости ФСБшників. У лютому 2019 року ми аналізували можливі сценарії розвитку безпекової ситуації, якщо обирають Порошенка, Тимошенко, Зеленського. І виходило, що саме в останньому випадку прогноз безпекової ситуації виглядав найбільш кризовим, бо Путін сприймав Зеленського як слабака і будував свої плани, виходячи з того, що в Києві до влади дійшла людина, психологічні якості якої виглядали вразливими. Це було рівноцінно запрошенню до вторгнення, але ті, хто голосував за Зеленського, ніколи не визнають, що відчинили двері війні. І от прийшов час платити. Сорі, що змусив це написати. Тримався 3 місяці, але подоляки з Расєвічами своїми откровеннями дістали. Питання. Тобто тут маніпуляція на маніпуляції сидить, маніпуляцію там поганяє. Тому що тобі, можливо, це погано зрозуміти, ти можеш бути не в контексті. Ну, понятно, тим не менше. Я даже тобто, а якщо людина не голосувала за Зеленського, а іншого президента зараз немає, чи хороший Подоляк, чи він верзе херню? Він верзе херню. І ми про це вчора говорили. Чи Зеленський президент? Він президент де-факто. І за нього голосували люди, очевидно. А в мене питання наступне. Ви знаєте, що війна триває 8 років і 99 днів? Ви про це якось, у вас щось там прокручується? 8 років і 99 днів, а не 99 днів просто. І в мене питання. Я їх буду повторювати безкінечно. Юлія Тимошенко, кажете, не найгірший варіант? Ви що, блядь, їбанулись за відбиті от зовсім уже? Юлія Тимошенко, яка на РНБО говорила, що жоден танк не має виїхати, тому що це спровокує Росію до війни під головуванням Турчинова. У вас просто випадіння якісь, фрагментація, дефрагментація голови чи що? Жму руку, обнімаю, так і хочеться написати цій людині, автору. Медведчук, де він взявся? Ви не вірите в те, що він дає такі покази? Ну не вірте, окей, нехай слідство він встановить. Ми почекаємо ще трошки. Ми 8 років вже чекали. Вася Єбанько, який, це Грицак, це очільник СБУ, який визнав, що вони возили готівку туди, в ЛДНР. Вам мало, блядь? Я не знаю, що вам зробити ще. У вас стадіон так стадіон далі триває. Розумієте, ви не зупиняєтеся. Ліпецька фабрика, яку так довго він не міг продати.
А Зеленський має вибачитися за все, що він сказав в 95-му кварталі. Там, де реготав Луценко, якого призначили прокурором через порушення закону, через ухвалення окремого закону, щоб призначити Луценка. Ви їбанулись уже всі геть. Ну, просто цікаво, у вас коротка пам'ять. У вас війна, тобто не війна на фронті, у вас війна політична далі триває. Якщо ви думаєте, що хтось не спитає з Зеленського, спитають. Із його оточення спитають. Із Єрмаків, з Татарових, із цього всього. Я нікого не захищаю. Ви не думайте про Україну просто ні хвилини. Тому що у вас в голові, блядь, Турчинов, Тимошенко, Порошенко, блядь, не знаю там ще хто, Зеленський, все решта. Скільки ви можете жрати лайно? У вас гідність є, от тут про гідність, якщо ми говоримо. Показували вам ролик, там де дружина Дениса Прокопенка, людина з гідністю і весь Азов з гідністю. Так навчіться. Вам хтось з Азова обов'язково прочитає курс, як тримати гідність. І не влаштовувати цей срач. Вибачте. А я могу додать? Не относясь. А видалити відео можеш? Ні. Тебе адміном призначу, на канал видалиш. Я не в контексте. Ты знаешь, Я не позволю себе, но все-таки кое-что позволю, что касается России. Мне непонятны вообще разговоры, когда Путин напал, потому что. Путин напал, потому что это Россия. Вообще независимо ни от чего. Подожди, Ром, дай мне договорить. Пожалуйста. Это было понятно еще с мюнхенской речи. Это было хер знает когда. И что у него шиза в плане Украины, что этот план есть восстановление совка. Нет, я ж тоже вижу в соцсетях, что если бы не вот это, то, возможно, не было бы этого. Поэтому без относительной персонали я это себе не позволяю, еще раз говорю. Но Путин бы напал. Все равно. Так він напав. И он напал так уже. Він Все, да, я имею в виду полномасштабно, он бы все равно пришел. Полномасштабно назовем это так. Алена, я просто не розумію, коли кажуть повномасштабно, как-то обозначає період. Це там, не знаєш? повномасштабно. Повномасштабно – це якщо він кине сюди ядерну ракету. Може і так. Как-то, знаєш, це повномасштабно. обозначить період, в принципі, да? глобально. Глобально. Дім, давай от папка, яку ти пропонував, окуповані території, 20%. От європейцям по-іншому не доходить. Путін, в принципі, окупував 20% території України. Що це означає? Це от ця Італія, яка нам знайома як типа чобіток. От там вільна лише Ломбардія лишається і північ. От вам територія України, яку окупував Путін. Далі там є, будь ласка, Велика Британія. Там вам і Уельс, Шотландія тільки вільна, незламна. Та далі що ми дивимося? Половина Німеччини. Вам мало? Про що ви зараз говорите? Це територія окупована зараз в Україні. 20% території. І Путін окупував, в принципі, Крим і потім частину Донецької, Луганської областей. Цього було вже достатньо для того, щоб оголошувати воєнний стан, надзвичайний стан, переселяти людей, думати про переселенців, думати про тих, хто там. Кажуть, велике будівництво було на часі. Велике будівництво завжди на часі, тому що це є інфраструктура. Якщо вам подобалося за Ющенка їздити по гівну, і він після перемоги на, вибачте, важких виборах ціною власного здоров'я, можливо, але це не точно, не відбудував в Україні дороги, а потім всі його послідовники не будували, в Україні дороги. Ви про це думали коли-небудь чи ні? Куди ви платили дорожній збір? Що таке Укравтодор? Кого там призначали головою Укравтодору? Пам'ятаєте, хто був? Укрзалізниці кого призначали? Рок-музиканта, з Польщі. А Укравтодор очолював Словак, який напиздив, теж здається поляк чи словак, не пам'ятаю вже, це не важливо. Просто напиздив бабла і все, тепер там антикорупційні розслідування в Європі проти цих людей. Хто їх призначав? Роман Скрипін? Ні. А вгадайте, на одну літеру П. Хто призначав? Не Подоляк.
І на літеру Г Гройсман. Ну давайте. Давайте пограємо в хто хоче стати мільйонером. І ви зараз цей срач розводите. Ну, мені просто заїбали, от реально. Я не знаю, що я все стримував, нічого не писав уже. Гроші от сюди кинуть треба на безпілотник. І на українське військо. Треба окремо показати у нас 4 цих. Кадри на 4. Так, оце, повернись живим, будь ласка, бо вони є в співпраці з Міноборони і вони допомагають українському війську. Стобус Каїн, але при П з війною було краще. Блять, заблокувати. Так от. Вкурвили, вивели на емоції. Молодці, я вас вітаю з цим. Але іноді, можливо, такими емоціями треба вам доводити, повертати до вас пам'ять, тому що ви ж не рибки, правильно, у вас пам'ять не 3 секунди. Ну, візьміть факти історичні просто, поставте це в лінійку історичну і зробіть свої висновки. Що це за фанатизм? Це сталося, оце все відбувається після того, як Порошенка, ця дебільна влада, зараз не випустила 3 за кордон в Польщу. Тобто розгорнулася нова інформаційна війна. Ну, тобто вони 2 не випустили, на 3 раз випустили. Ну, вони дебіли в такому випадку. Тому що є закон, ще раз, читайте закон, Конституцію, виконуйте закон. Були перешкоди випустити? Ні. Чого ви його не пускаєте? Вам просто задоволення, ви садисти? А з іншого боку теж садисти, так? Так в мене до вас пропозиція є. Ви зробіть парад на Хрещатику, хай Зеленський зніме труси, і Порошенко зніме труси. І красиво, як в фільмі «Діамантова рука», пам'ятає, корогу він ніс, оцю от. Хлопчик, труси. І ви так пройдіть по Хрещатику просто голі. Ми вас тоді побачимо в усій красі. Якщо у вас не вистачає, блядь, клепки, що у нас є одна країна. І вона в стані війни, і у нас є війна, і гинуть хлопці. Думайте краще про логістику. Припиніть, блядь, піар цей свій сраний. Тому що за вас гинуть. Та я думаю, що поставити зараз для передиху. Ірина Чорногуз, 49-те відео. От це людина в окопі, вона для вас записала. Всіх вітаю. Зазвичай я не записую відео, але сьогодні такий настрій, що захотілося дещо вам сказати. Зараз ми знаходимося на Бахмутському напрямку і намагаємося уберегти від захоплення останню велику трасу від України вільної до Сєвєродонецька і Лисичанська, яку росіяни намагаються взяти під свій контроль. Ось, робимо, що можемо. От, але поговорити я хотіла не про це. Мені цікаво таке, чи зрозуміли ви всі, яка розкіш ходити зараз українською землею? Як дорого коштує ця розкіш? І як швидко ця земля втрачається, якщо не розуміти, що вона є розкішшю? Я про останні 8 років. Я часто про них думаю зараз, коли ми тут. Про ці останні 8 років із 2014-го, коли ми отримали перше попередження, що буде повномасштабна війна, багаторічна, і роками, шматочком за шматочком Росія буде відхапувати від України, так як це було і 100, 300, 400 років тому, в інші періоди, по шматочку. Це відео для того, щоб ще раз ми всі подумали, що можна зробити наступні 8-10 років, аби не вийшло так, що в один момент у нас зовсім не залишиться землі, яку треба захищати.
Це добре, що Україна велика. І що є куди відійти, і звідки контратакувати. Але наступні роки, якщо ми докорінно не змінимося, якщо поки ми тут воюємо, у містах, у Верховній Раді не буде все змінюватися, не будуть прийматися закони, які реформуватимуть нашу судову систему, нашу економіку, нашу оборонну сферу. Якщо всього цього не буде, то мине ще 10, 20, 30 років, і від України може нічого не залишитися. Важливо сказати це зараз, поки землі ми маємо ще багато. Але скажу чесно, я щодня дивлюся на карту України, щодня по населених пунктах називаю собі, де проходить кордон неокупованої вільної України. І мені дуже боляче за території, які зараз знаходяться під контролем РФ, які є тимчасово окуповані. Південь, море, Донбас, наскільки він красивий, наскільки красива Луганщина, від якої залишилися лічені населені пункти, які належить буде звільнити. Але ще важливіше не втратити решту. Це все відео про те, що ми повинні стати неймовірно сильними. Кожна людина в цій країні повинна вміти воювати, повинна мати в себе зброю, повинна мати в себе форму, повинна не пробачати жодної несправедливості політикам, депутатам, сусідам, усім. Тому що кожна маленька поступка несправедливості і беззаконня в всій країні її руйнує. Ми втрачаємо територію і платимо кров'ю за кожне наше село і місто. Будь ласка, змініться. Змініться, поки України є ще багато. І я дуже хочу, щоб вона була далі і щоб за це століття вона не зникла. Побанив тут трошки людей, всяку херню пишуть, так нічого й не розуміють, напевно. Бавтеся далі, якщо вам приємно. Ось вам був монолог. Ярина Чорногуз. Вас цікавить, а їй волосся не заважає? Це от пише один наш глядач, який є спонсором каналу. Ну, блядь, думай трохи. Твоє спонсорство, воно може зараз піти по бороді. Вона говорить вам важливу штуку. Судова реформа. Про що ми говорили і говоримо вже 6 років існування проєкту. Судова реформа є засаднича, тобто це є верховенство права. І це єдина перешкода, яка заважає зараз Україні набути членство в Європейському Союзі і в НАТО. Більше перешкод немає насправді. Чому? Тому що судова реформа – це ліквідація корупції і олігархату. Якщо до вас, блядь, це не доходить, я не знаю, якими словами до вас це доносити. Кажуть, ти хочеш побачити голову Порошенка? Так, я хочу побачити і Зеленського побачити голову, і Порошенка. Тому що голий король – це голий король. І не треба спекуляцій, не треба гратися на війні. Не треба записувати інтерв'ю з журналістами каналу ICTV Пінчука. Тому що той хоче він відливає гарячої водички, блядь, в ванну, щоб вона була тепла. Тому що краще інтерв'ю на сходах серед там мішків з піском в Офісі Президента, ніж за столом з рюшечками. І, ой, Боже, який у нас хороший президент, оце все. Якщо вас не доходить до вас, то я не знаю, як до вас донести. Відпишіться нахуй від каналу просто, якщо вас це бісить, чого ви приходите взагалі? Якщо у вас відсутнє критичне мислення, якщо ви любите Порошенка, Тимошенко,
Яценюка, Бойка, всіх інших, Пінчука, Коломойського. Ідіть нахуй, будь ласка, просто відпишіться. Не треба приходити і срать тут в чат і так далі. Краще без вас. Я не Гордон, щоб просто накручувати підписників, перегляди. Мене це зараз абсолютно не цікавить. Якщо вас не цікавить виживання країни, то ви долбойоби. Розумієте? Ну, просто є проста штука. А ви бавитеся далі. В що? В що ви бавитеся? Ви ж граєте з життям, а воно у вас одне. А от коли вас пристрелять окупанти, а буряти вони ж не будуть довго говорити з вами, то тоді ви що скажете? Ой, рятуйте, де наше ЗСУ, де наші податки, ви може згадаєте, Гетманцева може згадаєте. Кого ви згадаєте? Елементарне критичне мислення і пам'ять, і історія, і географія. Оце все вибудовується в одну картину. І це має бути мій глядач в такому випадку. Це я прекрасно розумію. Тоді ми однодумці і дивимося в одному напрямку, йдемо в одному напрямку. А не оце все. Це от конкуренція, хто у кого більше пісюн в чаті. Що? Що ти так на мене дивишся? Мне все нравится, что я слышу. Добавить мне это ничего. Нема що? Ви полонили моє серце. Абсолютно. Так, мені похер, яке я серце 100%. полонив. Я просто кажу елементарні речі, якими треба жити для того, якщо ти живеш, ти заради чогось маєш жити. Ти маєш втілювати в життя свої мрії. Для цього в тебе мають бути можливості. Держава для цього і існує, для того, щоб бути сервісом для втілення твоїх мрій і можливостей. Не щоб ти долав перешкоди, ходив оце от довідки носив. Добре, що Дія існує. Ви знаєте, що можна всиновити зараз дітей через Дію? А ви знаєте, скільки дітей треба всиновити тепер? А я сьогодні чув телефонну розмову. Люди цікавляться, як можна всиновити ось цих дітей. І вони з Луганська, в них немає вже батьків. І як це все виносити на собі, вивозити, доносити вам, показувати. Тобто це ж не позерство ніяке. В мене немає ніякої мети заробляти на етері. Я ж не кажу вам, накидайте побільше грошенят, тому що ми тут такі прикольні. Ні, мене це не цікавить. На поточний момент. Мене цікавить виживання країни. І солідарність людей. Рука в руку, світ до свого по своє. А не оцей весь срач, який ви розводите. І політична кон'юнктура, яку ви розводите. З одного боку, як Порошенко, так і Зеленський. Вони досі не можуть зупинитися. В них стадіон, так стадіон, воно, блядь, воно і так і котиться. Ідіота, два. Хоч Зеленський зараз де-факто є президентом України. Іншого у нас немає. Якщо інший робить там, вибачте, все, що для того, щоб все пропало, щоб його обрали, Петро Олексійович, я вам скажу, вас ніхто, блядь, ніколи вже не обере. Ну, от ви зрозумійте, ви не будете 7-м президентом, сивочолим гетьманом, криголамом. Ви вже всралися просто. Як до вас донести? Тому що треба бути щирим, а не таким хитро виїбаним гандоном, як ви. Ви не дістали просто вже. І Вова Зеленський, ти теж зупинись. Оці всі твої радники, які на цьому граються, теж дістали. Вам треба працювати на Україну. Якщо ви не будете працювати, тоді правильно сказав Вова Зеленський, кожен з нас президент. З'явиться хтось інший, візьме на себе обов'язки президента. І все. Тому що у нас таких людей, у нас повна країна нацистів. За логікою Кремля. Так воно і є. І талановитих людей, які можуть керувати країною, а не бавитися в політичні ігрища. На крові. Должна тебе сказать, что мой чат с тобой соглашается полностью. Наша на Міновіта. У нас еще есть Міновіта. И, кстати, здесь тоже много украинцев. Так, підпишіться на Міновіта онлайн на всяк випадок. Вибачте за емоційність, але просто це від самого ранку вже триває, я не можу себе запхати в цей термос. Тому що бережеш в собі емоції, там потім дивишся оці відео, яких тебе рве просто півночі, ти сидиш тупо в Ніагара з очей. Воно вам треба.
Ви ж самі такі, напевно, і ви розумієте все прекрасно. І на цьому тлі потім ти дивишся, що ти його пересете. 99 днів Великої війни і 8 років плюс. Що має ще відбутися для того, щоб до людей дійшло? От це до тебе питання. Нехай буде так. До людей доходит. Часть какая-то всегда Я будет такой. не про Ром, звичайних людей якраз. Я понимаю тебя. Но... Я до тих, з кого ми почали. Ті, що біженці тепер в Болгарії, скаржаться, що їх не туди поселили, вибачте, туалет у них буде не прямо в номері. Я ж з власного досвіду, знаєш, коли почалося все, то були люди, які з Харкова тікали, і мене запитали, можна ми там поселимо? Кажу, звісно, можна. Так вони приїхали і сказали, що нам треба двохкомнатною. У мене однокімнатна, на першому поверсі панелька, та. У мене іншої немає, я не можу дати вам двокімнатну. Ви ще перебираєте харчами? Про що ця історія? Що у людей клепки немає? Тобто розуміння, що є це відсутність відчуття безпеки просто. Вас вб'ють. Вам нудно? Так їдьте в Маріуполь. Просто подихайте повітрям Маріуполя на сьогоднішній день. А там трупний запах. І це мій улюблений Маріуполь, мій, в якому я був. Я даже видео твои видела прошлых лет. Прошлого года, по-моему. Там от не тільки минулого, да. Там багато. Щороку у нас була традиція, ми їздимо в Маріуполь. Не обов'язково з відеофіксацією. Просто для того, щоб побачити. І мені це дуже болить. Я розумію. Просто такой процент людей будет всегда. Ты ж никуда от него не денешься, а я вижу ситуацию оптимистичнее. И ты видишь ее. Мне кажется... Я бачу силу людей. Да, я ее вижу, і це подавляюче. І мене вкурвлює просто те, що для чиновників, для багатьох, все повернулося, як ніби війни немає. Тобто корупція, безкарність, бездіяльність. А з іншого боку, що я дивлюся, спілкуючись там з волонтерами, які доправляють на фронт автівки, гуманітарну допомогу. Той самий Масло, який в Харкові з Куп'янська вивозить людей, окупованого Куп'янська. Як? Просто цікаво. Як? Я його запитую, як? Він каже, я тобі потім напишу. І ми дивимося на чиновників, які знову грибуть, ігнорують, не надають послуги. Ці всі політики, вони далі в Верховній Раді, вони далі починають один одного, політична конкуренція. Так треба парламент перенести просто туди, знаєш, ближче до, в Сєвєродонецьк, наприклад. В неокуповану частину на сьогоднішній день. Швидко все встане на свої місця. Харків можна перенести. До людей, в метро, там, де люди ночують. Я не скаржуся, в мене якраз все, я практично в пансіонаті, в санаторії-профілакторії. Але ви не бачите, що люди потерпають, вони тікають, у них немає житла. Ті, хто ви, вата срана, виїхали в Болгарію, в Чехію і так далі, у вас таких маса, це я знаю, я намагаюся це собі задушити. І ви скаржитеся на умови перебування, ідіть працюйте. Нема до вас ніякої емпатії, якщо у вас є претензії. Вам надали притулок в тому вигляді, якому могли надати. Ви перебираєте харчами. А політики всі ці мають звільнитися до бісової матері. Ці всі. Це стара генерація. Стара генерация. Они ж все те же, они ж не могут измениться. Им лет-то уже там сформированные личности. И сейчас ситуация, как лакмусовая бумажка, показывает каждого из них. Даже если раньше это было хоть как-то прикрыто. Так мене дивує просто чисто по-людськи. Дивись. Ми ж маємо лишатися людьми, правильно? Так. Ти двічі втратила місце проживання. Тобто виїхала... І взагалі все. Я плані, знаю, да. Не треба мені, я знаю твою історію, кажу, втратила фактично все. І я дивлюся на
цю ярмарку, типу, марнославства, коли вони змагаються, у кого там рейтинг більший, там, що ви даруєте. Ви добрі справи робіть мовчки. Перерахували гроші, мовчіть. Там, купили автомобілі, помовч. Сядь, посидь, помовч. А це завжди було. Ну, у Зеленського зараз цього немає. Там просто йдуть поставки озброєння, але це не його заслуга. Це, в принципі, міжнародне співтовариство, там більше заслуга Дмитра Кулеби, міністра закордонних справ. Хоча й Зеленського, напевно, теж, якщо він особисто спілкується. А за Порошенка 8 років що було? Я передаю війську, так ти ж за мої гроші це передаєш, за мої податки. Чого ти примазався? Хочеш купити особисто? От, де у нас олігархи, які купили зараз літаки, там, озброєння, військо? Де вони? Пінчук купив? Ну, не читала. Коломойський купив? Не попадалось. Де? Чого? У вас гроші є? Є. Так купіть. Чи це на волонтерах ми тягнемо? Отак от копійка до копійки люди останні гроші віддають. Совісті 0,1, я перепрошую. Уже просто заїбали. Такого життя не буде. Тому що я вам говорю, що от люди читають, вони не терпітимуть таке життя, яке було до 24 лютого. Не будуть. Так що ви не бавтеся, тому що люди, вибачте, ми зробимо Україну такою, якою хочемо зробити. Але, блядь, без вас. Я доповідь закінчив. Да, я думаю, что на этой славной ноте... Порошенко ПВО для Києва купив. Ну, молодець, нащо рекламуватися? Купив і купив. Що він, безмежно його купив? А для інших міст не треба ПВО? Чи оце можна, щоб прилітало у Львів, Житомир, в Полтаву, Кременчук, та? Купил туда, где живет. Купив, так, правильно Діма каже, купив туди, де живе, де жив. Тому що я не знаю, де він зараз. Ну, окей. Питання до всіх. Тобто це не до Порошенка конкретно, це до всіх політичних еліт питання. Так званих еліт. Ви не еліта, ви гівно, ви насрано. Зробіть свою справу, от ви там депутат Верховної Ради. Мені не потрібні ваші дебати. Ухваліть правильні закони, дайте людям волю, Гетьманцева нахер, Ткаченка туди теж. І всі йдіть просто геть. Ви, в принципі, сміття політичне і вже історичне сміття. Тому що нам ваші амбіції, вони не цікаві. І Слуга народу туди теж, тому що там хто? Там, давайте перераховувати, хто звідти. Коля Котлета, Дубінський, хто? Вам мало, я можу там всіх рахувати. Це так не працює. Кажуть, дякую за вогіння термін. Мене накипіло просто вже так несамовито. Тому що 99-й день, завтра буде 100-й. А ви думайте, ну просто вдумайтеся. 100 днів Да, Дима. втрат у людей. Втрат житла, рідних, батьків, синів, дочок, дідів. Це не має значення, тому що гинуть цивільні більше, ніж навіть військові. Просто ми втрачаємо дуже багато. 20% території окуповані, ви бавитеся в якусь херню. Тобто здорова людина так не робить. У нас глядач здоровий, можливо, та? Ну, тобто більшість людей. Тому що вони люди. І українці доводять, що вони люди. А політики доводять, що вони мімікрія і оце от виставу нам показують. Є прості речі, є закони, конституція, чинна влада. Під час війни це все треба виконувати і шанувати просто як тих людей, яких ви обирали. Якщо вони зрадять, а такі приклади були в історії, у Франції, скажімо, то потім буде покарання. Якщо ви не в курсі, під час Другої світової, ну, француз, очільник Франції, ну, трошки сколербувався. Я в курсі. Ну, так, віші. І це не косметика. Але потім настала розплата. Інша історія – це Чехія, коли змусили просто здати країну.
Тому що була загроза, або вас будуть нищити, як москалі зараз нищать Україну, або підкоріться у такому вибору. І в такому випадку я цього президента де в чому розумію. Хоча мав би бути опір, насправді. Подивіться «Мюнхен» напередодні війни фільм. Подивіться багато інших фільмів. Щось я несусь уже. Не, Ром, ну на самом деле эфир-то просто классный с точки Какие зрения. классные? Да подожди, ну он искренний. И мне кажется, сейчас дальше читать. Я там приготовила какие-то новости, но они не глобальные, и даже не хочется на них переходить. Потому что совсем другая смысловое направление. Ну что? Що? Ну, Будемо закінчувати ви закінчувати? хочете? А що, ми маємо закінчувати? Ми 16 Я- у нас... ну, новини від Назара Задарія, ну вони вже наприкінці нехай години вийдуть. Тому ви не розслабляйтеся, бо Назар може там якийсь сюрприз приготувати. Він теж в емоційному стані, такому креативно-творчому, але це ж не безкінечно. І Назар та людина, яка говорить те, що є. Ну, він, в принципі, нічого не приховує. За це йому респект. І, зрештою, у нас всі люди прекрасні, ті, які поруч, і я дуже вдячний, що ви є разом. Тому перед Назаром, ну дивись, у нас є Icons on War, ну це Вавилон 13, 45 відео, і є ще вірш перед новинами. Це навіть не вірш, це поезія незламних, театр імені Франка, але там буде пісня. Ми йшли до бою. Давайте, напевно, пісню, тому що Icon on War, воно таке трошки вічно-зелене, його можна показати в інший день. А пісню, ну, вона буде мотивуюча для вас. Бережіть себе, бути справжнім важливо, бути дуже критичні до будь-якої влади, ну, тому що це важливо. Тому що це наймані нами працівники за наші податки. І до цього треба ставитися дуже вибагливо. І пам'ятайте про Збройні Сили України, в яким повага і безкінечна любов, тому що там є ваші ж люди, рідні теж, і мої теж. Так що зараз 43-е, це буде пісня, після того одразу Назар Задарій з новинами. Не перемикайтеся, не вимикайтеся, бо Назар вам розкаже те, що я вам не розказав. Слава Україні! Героям слава! Ми йшли до бою темненької ночі, а ясні зорі сіяли, гармати били, а ми наступали, один по другому падали, гармати били, а ми наступали, один по другому падали. Бачив раненого друга, він упав на землю ще живий, з груди кров червона лилася річкою, останні слова говорив, з груди кров червона лилася річкою, останні слова говорив.
свої дівчини, лиш вірні друзі ревно заплакали коло стрілецької могили, лиш вірні друзі ревно заплакали коло стрілецької могили. Слава Україні! В етері новини. Справу Мертвичука, кума Прутіна, передали до суду. Про це і Венедіктова розповіла, і в ДБР про це сказали, і в СБУ. І послухаємо ми прес-службу Служби безпеки України. Слідчі СБУ і ДБР завершили розслідування першого епізоду справи Медведчука. Матеріали передано в суд. Це провадження охоплює період із 2015 по 2020 роки, а підозрюваними в ньому проходять народні депутати Віктор Медведчук і Тарас Козак. Воно стосується незаконної передачі спецслужбам РФ інформації про секретний підрозділ ЗСУ, розробки антиукраїнського проєкту «Промінь», а також завдання шкоди економічній безпеці України за рахунок сприяння РФ у незаконному видобутку нафти та газу у Прикерченському регіоні. Ці кримінальні порушення передбачені статтею 28, 111, 15, а також 438 Кримінального кодексу України. Тобто вчинення державної зради та замах на розграбування національних ресурсів на тимчасово окупованій території Криму. Санкція статей – покарання у вигляді позбавлення волі строком до 15 років. За процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора Віктору Медведчуку вручено копію обвинувального акту, який у найкоротший час буде спрямовано до відповідного суду. Загалом матеріали провадження налічують понад 80 томів. Генпрокурорка Ірина Венедіктова повідомляла, що процес передачі справи до суду був затяжним через те, що Медведчук був у бігах і його адвокати не хотіли ознайомитись з деталями звинувачень. Таке повідомлялося. Далі новина наступна, що в тимчасово окупованому Бердянську бабах був. Такий нормальний був бабах, зі слів очевидця, навіть і розповідають, що було 2 вибухи в районі порту. Дивимось. Нормально так рвануло. Вон оно, гриб уже поднимается. Ударная волна, тут стекла потряслись. Неплохо так. И пол подо мной. Вон взрыв где-то там далеко. Вон дым пошел. Сейчас вот. Окупанти російські нині контролюють близько 20% території України. Про це розповів президент Зеленський у зверненні до політиків та народу Люксембургу. За його даними, було окуповано 3620 українських населених пунктів, понад 1000 вдалося деокупувати, тобто звільнити. І ще до деокупації чекають 2603 населених пункти українських. Щодо Луганщини, то за словами Сергія Гайдая, голови Луганської обласної військової адміністрації, то евакуація із Сєвєродонецька зупинена. З гірської громади 1 червня вдалося вивезти людей. Щодо Лисичанська, може поновитися евакуація, але в цілому евакуація з Луганщини наразі небезпечна, каже Сергій Гайдай. І перед тим він розповідав, що успіхів по Сєвєродонецьку за минулу добу в росіян не було. Із кількох вулиць міста ворога навіть і відсунули. Зв'язок із людьми, що перебувають в бомбосховищах, є. В Лисичанській лікарні зруйновано кілька кабінетів.
і знищено автотранспорт, розповів очільник Луганської обласної військової адміністрації. А міністр оборони Олексій Резніков сказав, що як юрист хоче сказати, що давно є прихильником обов'язкового нормування обігу вогнепальної зброї в Україні, тому що законом вона не нормована, а лише відомчими якимись актами. І ось його пряма мова. Тут ситуація наступна. Я тут напевно, навіть більш як юрист готовий казати, а не як міністр оборони. І як звичайний громадянин, я давно є прихильником обов'язкового нормування, легалізації обігу вогнепальної зброї в Україні, тому що вона законом не нормована. Можливо, когось здивую, вона нормована відомчими актами. Навіть мисливську зброю ми з вами реєструємо через відомчий акт Міністерства внутрішніх справ. А має бути закон. Я давно на цьому наполягав. І сьогодні мені приємно відзначити, що мій колега, міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, за погодженням з президентом Володимиром Зеленським, зробили відповідне опитування, яке можна скористатися в налаштунку дії і проголосувати, як ви бачите стосунки ваші зі зброєю. Чи вона потрібна для самозахисту, для спеціальної мети, або, можливо, ви категорично проти. Але я хочу сказати, що сьогодні кількість зброї на руках в Україні величезна. Тільки 118 тисяч, якщо не помиляюсь, було сформовано підрозділ територіальної оборони, які є вже складовою Збройних сил України. Тому зброя видавалася там буквально в днях. Я персонально пам'ятаю, в Києві за 2,5 дні було видано 21,5 тисячі автоматів Калашникова. Звісно, вони всі на обліку. Звісно, сьогодні навіть представники ДФТГ, добровільчих формувань територіальних громад, в тому числі мають право застосовувати зброю для відсічі, закон це дозволяє. Але завершиться це вторгнення нашою перемогою. А потім треба буде наводити лад, в тому числі з обігом зброї. Тому сьогодні потрібно нормувати, прийняти відповідний закон і сказати, що ти маєш право, я переконаний, маєш право мати вогнепальну зброю того чи іншого гатунку, ходити в тір обов'язково, проходити навчання обов'язково, тому що безпечне застосування, навіть зберігання зброї мають бути безпечним, щоб себе не уразили і оточення не уразили. І злочинці будуть знати, що у вас може бути застосована зброя в якості засобу необхідної самооборони. А я вже не кажу всієї самооборони, всієї країни від Оркостану, який в космос, на жаль, не полетить. Сенат Ірландії визнав російське вторгнення в Україну геноцидом. Так само вчинили раніше і Латвія, Литва, Естонія, Польща та Канада. І Чехія. Тим часом Швеція надасть Україні протикорабельні ракети, протитанкову зброю та 12,7 мм гвинтівки, у тому числі боєприпаси. Цей четвертий пакет підтримки включає також внесок на потреби Збройних сил. Загальна вартість пакета понад 95 мільйонів євро. Війна Росії проти України має зупинитися, написала в Твіттері міністерка закордонних справ Швеції Ан Лінде. Вона також не уточнила деталей щодо кількості зброї. Ну і правильно, ніхто цього не має знати, особливо наші вороги. Туреччина зате подарує Байрактар, на який литовці зібрали, звичайні громадяни Литви зібрали 6 мільйонів євро на цей Байрактар. Литва і Туреччина про це домовились. А потім міністр оборони Литви написав у Твіттер, що цей Байрактар Туреччина так би дарує, а ці 6 мільйонів євро витратять на боєприпаси до цього безпілотника Байрактар, а також те, що залишиться, піде на підтримку Збройних сил України. І ці 6 мільйонів євро литовці назбирали за 3 доби. Міністр оборони Великобританії Бен Воллес заявив, що в Україну передадуть реактивні системи залпового вогню М270. Ось вони, ці красунчики, ну, теж ми не знаємо, скільки їх буде тут. Буде поставлено установки з ракетами, здатні вражати цілі на відстані до 80 кілометрів, що має значно підвищити можливості українських сил. Сполучені Штати Америки теж підсилюють українські Збройні сили, такою ж, ну не такою ж
а теж ракетними реактивними системами залпового вогню, як «Хімарс», наприклад. Ось був брифінг нової послині американської в Україні, Бріджит Брінк її звати, і ось новина від неї така, що українські військові самі визначатимуть діяльність застосування реактивних систем залпового вогню «Хімарс», які незабаром має отримати Київ. Я більше напишу про цей брифінг в нашому телеграм-каналі і на Фейсбук-сторінці. Я теж це наш розповсюджую, щоб ми знали, про що говорила Бріджит Брінк. Нагадаю, що посла США в Україні не було аж 3 роки. Була тимчасово повірена в справах України від Сполучених Штатів. Наступна ще новина, що в столиці Києві, нашому ріднесенькому, від сьогодні дозволено продаж алкоголю в магазинах із 11 до 19:00. Також нагадує прес-служба КМДА, що продаж алкоголю у закладах громадського харчування можливий із 11 до 22:00. Ну а сама ж комендантська година триває в столиці з 23:00 до 5 ранку. І ще в КМДА наголошують, щоб кияни не втрачали пильність, а також ще було повідомлення від влади, що буде посилена перевірка, як дотримуються комендантської години. Це, зокрема, стосується і нічних клубів та інших закладів. Дякую за увагу. Побачимося ще, звичайно. З вами був Назар Задерій. Слава Збройним силам України. Смерть окупантам.